періодично застосовувати антибактеріальні засоби. Не сприймайте ці заходи легковажно, не нехтуйте встановленими протиепідемічними правилами. Прості речі рятують життя та здоров'я, особливо літніх людей. А в зоні підвищеної небезпеки перебувають особи у віці понад 60 років. Не виходьте без потреби на вулицю, не відвідуйте місця скупчення людей. Дотримуйтесь дистанції між людьми не менше 2 метрів. Обмежте пересування на власному автотранспорті, особливо виїзди за межі міста та області.